Ці фото зроблені до початку повномасштабної війни. На них – вихованці спортивної секції з карате. Усміхнені, щасливі та, головне, усі разом. Втім, після 24 лютого для них та їхніх інструкторів усе змінилось. Тренер Максим розповідає, спочатку була паніка. Тренування довелося повністю зупинити. Вже згодом потроху почали займатися в Нікополі. Але влітку почали обстрілювати вже Нікополь та прибережні території. І було вирішено припинити тренування в Нікополі, бо це було дуже, скажімо, опасно, небезпечно. І шукали, де ще можна займатися з дітьми більш на небезпечній відстані. Частина дітей з інструктором виїхала на захід України. Максим же обрав одне з сіл Нікопольського району – Чкалове. Тут спортсменам пішли на зустріч, виділили приміщення, аби діти могли не припиняти тренування. У Чкалове з Нікополя згодом почали переїжджати все більше і більше дітей. Приєднувались до занять і місцеві. Тож тепер тут працює дві групи – для початківців та досвідчених каратистів. Серед тих, хто приїхав у Чкалове, і родина великих. Дві сестри та брат. Юні спортсмени кажуть, із задоволенням відновили тренування, за якими дуже сумували. Та щоразу на татамі старанно відточують майстерність. Коли почали обстрілювати Нікополь, в нас почалися ті ж самі переживання, які почалися на початку війни. І ми думали, що ми залишимося в Нікополі, але ми повинні були виїхати і довго чекали, коли буде у нас тренування. Потім почали займатися, коли приїхав Максим Олександрович. Тренування проходять у звичному для дітей режимі, такому, який був у них в Нікополі. Юні спортсмени – справжні борці не лише на татамі, а й у житті. Адже те, що їм довелося пережити, їх не зламало. Нам було дуже нелегко виїжджати. Ми спочатку, останні ночі, які ми ночували в Нікополі, ми дуже переживали і зібралися одного дня і просто виїхали сюди. Попри налагоджене життя тут, подалі від обстрілів, діти дуже сумують за рідним Нікополем та друзями. Ми, коли були в Нікополі під обстрілами, ми дуже сильно злякалися в перший день. Ми були на вулиці, буквально 5 хвилин вистачало, щоб дійти додому, та ми дійшли і потім сиділи у коридорі час. Я дуже сумую за цим тренуванням, яке було у місті Нікополі. У спортивній секції усі наче одна велика родина. Тож попри те, що війна розділила їх по різних містах, вони спілкуються, підтримують один одного та приїздять у гості. Нині маленькі спортсмени мріють про нові досягнення, чемпіонати та медалі. Але найголовніше – про нашу перемогу. Щоб ми звільнили енергодар, щоб Україна виграла та ми вернулися додому. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11-го каналу.